цирк, та й годі. Ніщо не заважало заїхати саме так. А хіба ж не обійдуть? І знову вже легендарна серія НМ. Вітаємо з розмитненням, але ось так запалитись зразу – це на кільці біля нового маку на Стрийській. А тут вже бляха класична, нерозмитнена. Вулиця Винниченка. Ну а де він ще мав стати? І ще один знатний паркінг. Це вже герой вулиці Словацького. А ця історія про миттєву карму. Де обслуговуючий персонал? Водії що їм, дарма гривню пхають? Подумаєш, висмикнув із м'ясом пістолет бензоколонки. Але поїхати так просто не судилось. А як вам такий паркуль на львівських вулицях київського розливу? Ні тут, ні там. А це вже столичне виховання водіїв-бляхарів. На зустрічній або своєю смугою, або заднім ходом. Лише так. І альтернативний паркінг. Він не такий, як всі. Він обраний. Постіть, обговорюйте і голосуйте за своїх героїв парковки на нашій інтерактивній сторінці у Facebook Рагулаєв. Ставайте також і нашими фоловерами в Instagram. Ви знімаєте, ми показуємо.